І з коромислом по воду аж до моря зірка ходить. Коли зірка йде по воду, весело сміється. Коли зірка йде з водою, срібло звідр ллється. Чи срібна зірка йде з водою, срібні в зірки руки. Лється чисте срібло з відер на ліси та луки. Лється чисте срібло з відер на маки і калину, на заквітчену у місяць, срібну Україну.